майбутні перспективи про тепло, воду та вартість приїзду. Що заважає шляховикам проводити ремонт доріг з дотриманням технологій? У Кременчуцькій 5 лікарні новий очільник. Що робити з небезпечним пішохідним переходом, сьогодні міскували депутати та управлінці мерії. НКО-стика у виконанні майстрині з Івано-Франківська. Конкурс собачої вроди вихідними пройшов у місті. Ці не тільки новини приніс місто початок робочого тижня. Докладно про все говоримо далі. Це щоденник «Наш час». Вітаю. На початку до теми, яка сьогодні цікавить кожного кременчужанина. Спільний тариф на тепло для всього міста мають намір встановити у мерії. Зокрема, вже цього вівторка із відповідними розрахунками кременчуцька делегація вирушить до Нацкомісії з регулювання тарифів. Віталій Малецький твердить, за погодження НКРЕКП тариф зросте. Виною тому зростання ціни на блакитне паливо. Тариф обіцяють зробити максимально дешевим, проте від прибутковості відмовлятись не збираються. Відтак, пан Малецький радить кременчужанам оформлювати субсидії вже сьогодні і обіцяє оприлюднити структуру тарифу одразу після того, як його погодить Нацкомісія. Да, собівартість, да, певні відрахування, певна прибутковість, але основна функція комунального підприємства – доставляти тепло до кременчужан, до їх осель максимально дешево. Всім треба буде оформлювати субсидії і починати цей процес якомога раніше. Починати його сьогодні для того, щоб перед опалювальним сезоном вже мати державний захист, державну допомогу в плані оплати комунальних послуг. Тому що з тарифами, з новими тарифами платити за житло буде вкрай складно. Ну а перевізники і собі ратують про збільшення вартості приїзду. Як зазначає головний транспортник міста, про перегляд тарифу на перевезення загалом нині мова не йде, адже перевізники наразі подали розрахунки на збільшення вартості приїзду у так званому звичайному режимі. Про свої наміри вони заявили минулої п'ятниці в рамках спільного з депутатами міста засідання щодо розробки концепції розвитку міського транспорту. По вартості проїзду подано розрахунки трьома підприємствами, там розрахунки різні, по кожному маршруту ціна різна від 4 до 5 гривень у звичайному режимі. Обрахунки перевізників обіцяли ретельно перевірити. На тому тему нерайдужних тарифних перспектив для мешканців нашого міста, на жаль, не вичерпано. Адже про підвищення вартості водопостачання говорили цієї суботи і на підприємстві «Кременчукводоканал». Про тарифи, брак коштів, процес модернізації говорили в рамках депутатського семінару. На такій собі депутатській екскурсії була і наша знімальна група. За метр кубічний холодної води кременчужани наразі сплачують 3 гривні 91 копійку. Та вже найближчим часом людям доведеться затягнути паски, адже холодна вода у нашому місті може здорожчати на 15-20%. Такі нововведення директор Кременчукводоканалу пояснює тим, що на сьогодні тарифи не покривають собі вартість. Станеться це, коли Нацкомісія узгодить нові тарифи для Кременчукводоканалу. К сожалению, на сегодняшний день тарифы не покрывают себестоимость. Они покрывают только 80%. Почему у нас проблемы по расчетам за электроэнергии? Нам государство должно 11 миллионов гривен. Государство, оно, раз оно не установило нам экономический обоснованный тариф, оно должно нам возместить. К сожалению, государство не возмещает, но нам и обэнерго, и налоговые за несвоевременную уплату насчитывают пеню. Мы кожні 3 місяці подаємо свої розрахунки. Наразі ж керівництво комунального підприємства звітує. За кошти Світового банку вже провели заміну двигунів та встановили перетворювачі частоти струму на 2 насосних агрегатах. Все це обійшлось в 629 тисяч євро та 419 тисяч гривень. На повну ж реконструкцію Кременчукводоканалу не вистачає аж десь 25 мільйонів євро, щоб зробити реконструкцію іменно водоочисної станції без заміни сітей. Треба повністю перестраювати технології, систему очистки, совершенно другі сооружения строїть. Що стосується власне системи водоочищення, то її технологію не змінювали ще з часів введення в дію водоочисної станції. Та не дивлячись на те, що до якості питної води у хіміко-бактеріологічній лабораторії запевняють. Показників робимо тут, саме в цій лабораторії, 13 показників нам робить державне управління Полтава стандарт метрології і Кременчуцька санітарно-епідеміологічна станція. Всі 48 показників, що ми тут робимо, і всі 13, що роблять нам інші підприємства, вони всі відповідають вимогам державним санітарним правилам і нормам.
Повертаючись до самих оглядин об'єктів Кременчук-водоканалу, першим пунктом депутатської екскурсії стала водоочисна станція у селі Вільна-Терешківка, де очищують сиру воду до вимог питної води. Потужність цієї станції – 150 тисяч метрів кубічних на добу. Та наразі Кременчук використовує менше половини від тих потужностей. Скороченню ж обсягів споживання води містом є кілька пояснень. Високі комунальні тарифи, через які люди встановлюють лічильники, та великі підприємства міста, які скорочують обсяги свого виробництва, а отже не користуються великою кількістю води. Далі ж відправились до однієї з головних каналізаційних насосних станцій міста, яка приймає стічні води із селища Молодіжне, району пивзаводу Московської та від промислових підприємств у нагірній частині Кременчука, насосної станції перекачування каналізаційних стоків номер 17. Вкрай неприємні аромати, що доносяться із станції, відчутно було навіть на вулиці. Неприємні запахи зв'язані з тим, що грабельне відділення повністю розрушено. Грозить це молодежному, весь район улицы Московской, Киевской, Мира, Гвардейская, то есть до Героев Бреста, до водоканала, вот этот весь район, включая молодежный, весь будет без возможности принимать стоки, соответственно, и вода будет тоже отключаться. Окрім того, у разі виходу з ладу насосного обладнання, стічні води можуть потрапити в річку Сухий Кагамлик, що загрожує забрудненням навколишнього середовища. Самі ж роботи з реконструкції частково виконані, але через недостатнє фінансування виконання робіт призупинили. На сьогоднішній момент заказчиком, опять же, являється Укргорисполком, смітна стоїмость на март, якщо я не ошибаюсь, місяць составляє 37 с лишним миллионов гривен. Почти 38. Да, 37,8. На сегодняшний момент освоено только 4,7 миллиона. Крім того, цьогоріч на ремонт насосної станції в міському бюджеті передбачено виділити 2 мільйони гривень. Щоправда, такої суми буде недостатньо, додає керівництво підприємства. Завершальним же пунктом цієї екскурсії стали міські каналізаційні очисні споруди у селі Мала Кохнівка. 4 каналізаційні насосні станції перекачують стічні води з цього басейну на міські каналізаційні очисні споруди, де вже проходить повний процес очищення. Вот это очищенная вода, которая уже соответствует всем критериям, всем показателям. Она может сбрасываться в открытые источники водоснабжения. Загалом на реконструкцію цього об'єкту витратили близько 37 мільйонів гривень від Світового банку та більше 2 мільйонів гривень з міського бюджету. Наостанок оглядини об'єктів комунального підприємства прокоментували і депутати. Я задала питання в час екскурсії. Яку воду потребляє мер і його команда? Воду из крана не пьют. Вот он результат. Экскурсия была общая. То есть мы посмотрели, ну, примерно, да, увидели какие-то там проблемы. Мы не технические специалисты. То есть для того, чтобы понять, на самом деле, есть ли проблемы у водоканала в той или иной ценовой категории, нужно изучать документы, нужно смотреть, что нужно, техническое состояние. У продовження теми комунального буття кілька слів про дороги. Щиросердними зізнаннями сьогодні в рамках апаратної наради сипав очільник Кременчуцького шляхово-ремонтно-будівельного управління. Зокрема, Валерій Кірєєв засвідчив, лежачих поліцейських встановлюють у порушення держстандартів, а асфальт у калюжі укладають звони матінки природи. Зокрема, ось таке свідчення дорожнього латання у дощ Іван Москалик минулого тижня охарактеризував як порушення технології неістотне. А Валерій Кірєєв сьогодні повідомив, оскільки 4 синоптичні сайти нахабно пишуть неправду, дощ стає для шляховиків сюрпризом, що застає працівників зненацька, от і доводиться працювати аби як. 6 числа, когда нам поступило такое поручение, это был уже обед, мы туда выехали и приступили к работе, когда еще не было дождя. Приступили к работе, дождя не было. Ну, асфальт надо было или просто выкинуть, или же, если бы шел дождь, и в это время мы начинаем грузить асфальт, выезжать и делать, это да, это не просто нарушение, за это надо конкретно отвечать. Когда приступаем к работе, нет дождя, и потом он неожиданно опускается. Ну что делать в этой ситуации?
Заважає дощ працівникам шляхово-ремонтно-будівельного управління і латати дороги за графіком. Зокрема, відставання від такого складає вже 4 дні. Другим щиросердним зізнанням від Валерія Кірєєва стало повідомлення про те, що лежачі поліцейські, які нині роблять з асфальтобетону, не відповідають держстандарту. Загалом-то вони мали бути виготовлені з гуми, але то дорого. Серед інших нововведень у місті небезпечні перехрестя мають прикрасити розмітку з двома кольорами, поряд із білим тут з'явиться і червоний. Ну а зроблені не за нормами лежачі поліцейські у відділі контролю за станом благоустрою просять принаймні пофарбувати. Та якщо нормальні лежачі поліцейські для нашого міста є коштовною розкішю, то от на масштабне заквітчення Кременчука, схоже, міських фінансів геть не шкода. Так, доки кременчуцькі водії нівечать автівки на кременчуцькому бездоріжжі, у мерії гордовито звітують – закопали в кременчуцьку землю вже понад 10 тисяч дерев та кущів і аж 54 тисячі квітів. Та на тому влада міста спинятись не збирається і прагне насадити щомайже стільки ж саджанців. Залишилось висадити із запланованих 72 852 одиниці квітів, власних, в тому числі 21 777 штук, та ті, які плануємо закупити ще по тендеру, 51 075 штук. Взагалі, у цьому році на клумби та квітники нашого міста буде висаджено 126 681 одиниці квітів. Ну і маємо сумне повідомлення. 15 травня помер екс-очільник Кременчуцького тролейбусного управління Леонід Левітан, який понад 30 років очолював дане підприємство, а у 2012-му його було нагороджено почесним знаком за заслуги перед містом. Поховають Леоніда Левітана 18 травня. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким померлого. Ви дивитесь «Наш час», ідемо далі. Будівельний паркан, встановлений впритул до дороги навпроти 30-го ліцею, таки перенесуть на кілька метрів від проїжджої частини, щоб водії пішоходів бачили, а пішоходи бачили водіїв. Тему потенційної небезпеки для мешканців мікрорайону та насамперед учнів одразу двох поряд розташованих шкіл підняла депутат міської ради Оксана Піддубна. Депутатка нарікала не тільки на підступний пішохідний перехід, а й на доступність будівельного майданчика для Бузького, що й продемонструвала, виклавши відповідні світлини у соцмережу. На одній із фото пані Піддубна навіть крокує залізобетонними палями, що змусило наших колег з газети «Програма Плюс» згадати екс-президента Януковича і його пробіжку пеньками. Що ж до існуючої проблеми, її сьогодні вивчала виїзна депутатська комісія. Як то було, дивіться. З одного боку – школа, з іншого – незавершене будівництво, огороджене парканом. Саме тут можна побачити відразу два чудернацькі пішохідні переходи. Один веде зі шкільного подвір'я прямісінько у металеву огорожу, інший не тільки зустрічає людей деревом, а й підступно обмежує зону огляду як пішоходу, так і водію. Обзору у водія немає. Дитина може, ви знаєте, може, ну, не подумавши, вибігти на дорогу. Може бути ДТП, потрібно, мабуть, привести до належного стану, а саме, я думаю, здвинуть, мабуть, забор, обладнати пішохідний перехід. Те, що питання проблемне, підтверджують і місцеві матусі. Люди нарікають не тільки на стан пішохідних переходів, а й на стан самого паркану та доступність будівельного майданчика для малечі. Тут багато дітвори переходить. Вискакує дітвора і зразу тут машини. Ну, було б добре не тільки перенести, а якось зробити більш цивілізований цей паркан, тому що він там похилився, там зовсім немає. Звісно, краще зробити щось краще. Для безпечності хоча б. Біля школи, тим більше, діти ходять, переживають, як воно дійде до школи. Тим більше, зараз такі діти, що тільки треба глаз до глазу такими дітьми дивитися. А ще такі паркани, то зовсім воно тут не потрібно. Наш дитина тут не гуляє, але взагалі, я думаю, да, що є проблема, якби доступність цього опасного участка для дітей. Було б правильніше не просто поставить забор, а сделать здесь то, что планировалось изначально. Дом построить. Діти можуть туди попадати, пригати на сваях, можуть притравмуватись і таке інше. Тому я вважаю, що потрібно навести лад.
Першим і, як згодом з'ясувалося, єдиним депутатом, який приїхав на місце, аби взяти участь у виїзному засіданні депутатської комісії, став Валентин Курченко-Гай. Ну, к сожалению, у нас не все эти заседания популярны среди депутатов. Здесь катастрофа просто. Машины ездят, поток большой, люди, вот видите, ну, просто ежесекундно переходят дорогу здесь и подвергаются опасности, потому что обзора нет, по сути дела. Нагодилися на місце і представники фірми-забудовника, і керівники профільних управлінь міської ради. Як з'ясувалося, з квітня у майданчика новий забудовник. Його представники запевняють, паркан перенесуть вже найближчим часом. І встановлять на межі відведеної під будівництво землі. А це не один метр від дороги. От дороги це буде десь в сторону котлована метра на 6-7. Зробимо це в течение наступної тижня, я думаю, максимум 10 днів. Це забор буде встановлений по межам. Вопрос в том, что если восстанавливают по межам, есть дитячий майданчик, который находится за площадкой сейчас. И он находится на территории земельной делянки, которая выделена под будівництво. Мы уже просматривали, есть место с правой стороны от дома и от площадки, куда мы планируем перенести. Вирішено було на земельной комиссии зробити виїзне засідання, обстежити земельну ділянку, надати свої пропозиції, надати зобов'язання, які будуть виконані, а потім виносить проект рішення на сесію. Зараз питання за вами, ви повинні виконувати свої зобов'язання. Я так розумію, з передньої частини ніхто не заважає вам переносити зараз забор. Ніхто не заважає відновити передні межі. Ніхто не заважає. Ну, будь ласка, працюйте. Ну, діляти його треба все в місті. Як переконані у земельному управлінні, рішення про виділення землі готуватимуть тільки після відповідних вказівок. Я вважаю, що їх треба запросити на чергове засідання земельної комісії. Хай вони на комісію гарантують свої наміри. Якщо комісія прийме їхній гарантійний лист і доручить мені готувати рішення, я буду готувати. А сама від себе до усунення зауважень я не буду ніяких рішень готувати. Нагадаємо, пішохідним переходом біля огородженого будмайданчика користуються учні відразу двох шкіл – 28-ї та 30-го ліцею. Як швидко забудовник втілить свої наміри у життя і перенесе паркан та усуне його недоліки – побачимо. В свою чергу вже очільниця управління розвитку підприємництва та торгівлі повідомила, сьогодні працюють над розробкою регуляторного акту щодо заборони реалізації алкогольних напоїв та пива на території Кременчука у нічні години, зокрема з 22 і до 8 ранку. Вітать підприємців та громадських активістів запрошують до обговорення. Пропозиції просять надсилати у письмовому вигляді на адресу виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, це площа Перемоги 2, або електронною поштою. Ми чекаємо пропозиції від підприємців, від громадян, особливо ми і офіційно написали, від наших представників і патрульної поліції, і міського відділу поліції. Нам треба інформація для того, щоб було якесь порівняння, скільки було порушень, які заходи вживались. Ну і точно так же ми направили на податкову службу, який буде економічний вплив в даному випадку. Якщо ми зберемо швиденько інформацію, підготуємо МТС, почнемо обговорення, то я думаю, що десь через місяць можемо виносити рішення вже на сесію. Це наш час, ідемо далі. У лікарні відновного лікування, знаній серед кременчужан як п'ята міська лікарня, від сьогодні новий головний лікар. Нагадаємо, останні два роки цей заклад очолював колишній керівник медичної галузі міста Валерій Литвиненко. Однак 13 травня у нього скінчився контракт. І сьогодні з паном Литвиненком урочисто попрощалися, відзначивши наостанок його грамотою за професіоналізм та вагомий внесок у медицину міста. То від міськвиконкому. Колектив же лікарні проводжав свого вже екс-керівника, стоячи та оплесками. Я чрезмерно рад, що на протяжении очень короткого, я считаю, два года, они как один день пролетели, я с вами работал. Очень благодарен вам, всем вам спасибо. Не говорю прощай, а говорю до свидания. Спасибо вам большое за работу. Новим же керівником лікарні відновного лікування став Микола Чіп. Розпорядження про його призначення міський голова підписав. Сьогодні, власне, знайомити новопризначеного з колективом лікарні не довелося. Пан Чіп там добре знаний, бо останні три роки обіймав посаду заступника головного лікаря з медичної частини. Йому 38 років, і саме на його молодий вік зроблено ставку, зізнався очільник міського управління охорони здоров'я. Звичайно, у нового покоління керівників віком 35-40,
45 років вже існує свій досвід, існує свій досвід роботи з одного боку. З іншого боку, існує своє бачення надалі перспектив розвитку медичної галузі міста, яке, можливо, дещо і відрізняється від представників старшого покоління. Валерій Миколаївич багато приложив зусиль для того, щоб і підтримати, і розвинути інфраструктуру закладу. Безумовно, є вже багато чого зроблено і в плані відновного лікування, і в плані реабілітаційних заходів. Ми будемо продовжувати цю тенденцію, тобто ми будемо розвиватися в цьому напрямку. І у продовження медичної теми. Проблема із лікарняними листами у Кременчуці так і залишається невирішеною, а от вакцину місто таки отримало. Про це повідомив головний медик міста Максим Середа, відзначив, мова про вакцину проти кору, паротиту та краснухи. Щоправда, нове надходження препарату повністю міську потребу не задовольняє. Отримали ми централізовано від Мінздраву 1200 доз. Це, звичайно, недостатньо на рік, це близько 20%, але два місяці роботою, скажімо так, забезпечені. Чекаємо відмови обіцяних початку поставки вакцин, уже централізованих. Ну а міський департамент освіти визначився із датами останнього дзвоника, випускних балів та роботою дитячих садочків у літній період. Про це під час апаратної наради повідомив головний освітянин міста. Діти, які завершили навчання в дошкільному закладі, як і всіх, завершуються 31 травня, але навчальний рік. Але, звичайно, заклади дошкільні будуть працювати в режимі 1/3, десь натура 1/3. Чому? Тому що треба працівникам відпустку піти, треба зробити ремонти в приміщеннях. Але батьки, які бажають залишити дітей, з керівниками закладів можуть працювати. Тобто ніхто нікого не виганяє. Останній дзвінок, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти, 27 травня. 8.30, ну, це буде п'ятниця. Бал медалістів 31 травня о 15 годині, це буде вівторок. З 30 травня, понеділок по 16 червня, будуть працювати дошкільні табори. Планується 36 дошкільних таборів. В картині галереї Наталія Йозефович відкрилася виставка, яку презентувала художниця з Івано-Франківська Ірина Грицак. На розсуд глядачам майстриня представила 25 нових робіт. Але створені всі вони не пензлем, а звичайною праскою. Адже свої шедеври майстриня створює у старовинній та дещо забутій техніці енкаустиці. Енкавстика, як ще називають цю техніку, то малювання фарбою, головним компонентом якої є віск. Для всіх охочих опанувати нове художниця провела майстер-клас, як все було бачила наша знімальна група. Саме звуками чарівної музики зустрічали гостей на виставці під назвою «Гармонії з природою». Присутні мали можливість милуватися дивовижними картинами, на яких здебільшого зображені широти Прикарпаття та мальовнича краса Галичини. Адже саме звідти родом художниця. Та от тільки всі роботи намальовані без жодного мазка пензлем. Ірина Грицак створює свої шедеври у старовинній техніці енкаустика. Це така техніка в живописі, в якій в якості фарб використовують кольоровий та розплавлений віск. Після чого за допомогою праски малюнок переноситься на папір. В прасі я застосовую буквально все, і носик праски, і бічні грані. Якщо хтось хоче це для хобі, це не є дороговартісна техніка. Можна брати матеріали простіші і творити, що хотіти. Взагалі енкаустика передбачає в основному абстракції, я вирішила перейти до природи. Ну, воно складніше, але мені здається, що воно більш зрозуміліше оточуючим і мені. Головна перевага малювання в енкаустиці – картини можуть зберігатися досить тривалий час. Через вміст воску у фарбі їм не страшні температурні перепади та підвищена вологість. Історія вже знає випадки, коли знайдені навіть через тисячі років картини, створені в цій такій техніці, були майже в ідеальному стані. Вони витримали переїзд тисячу кілометрів, я не знаю, як вони. Тож теж був і перепад температури, була ще жара, і дощ, і все. Виставлялися також зимою роботи, нічого їм не сталося. А от недоліком енкаустики можна вважати те, що доводиться працювати з гарячою праскою. Оволодіти цією технікою можуть як дорослі, так і діти. Майстриня лише застерігає. Дітям вчитися малювати треба суворо під наглядом дорослих. Аби наочно показати, як все відбувається, художниця провела для присутніх майстер-клас. Для цього вона взяла звичайну праску, потім на ній же розплавила
виявила воскові олівці, які можна придбати у будь-якому магазині канцтоварів, після чого все перенесла на папір. Картон має бути обов'язково глянцевим, бо на матовому буде горіти і ефект буде не такий. Ось воно тут, бачите, все змішується безпосередньо на поверхні краски. Це є основних 4 прийоми, які я використовую. І ось ми робимо, наприклад, проводимо красочкою небо. От кусочок у нас вийшов перший штрих, так? Всього кілька хвилин, і, як бачимо, картина готова. Художниця говорить, в НК-Устиці передбачити, яким вийде майбутній малюнок, не вдасться. До того ж, повторити ці картини взагалі неможливо. Майстриня говорить, саме тим, що ця техніка не має кордонів, вона й припала їй до душі. Кожен може вносити в неї щось своє і використовувати під час роботи будь-які підручні засоби. Вона ж, приміром, нерідко одночасно з праскою використовує і паяльник. Та певне найголовніше для пані Ірини, що в прагненні до мистецтва її завжди підтримує родина. Це йде від душі, від серця, це тепло і так далі, тому припиняти це було б злочин, на мою думку. Хай воно йде, хай воно продовжується, це тепло, хай воно втілюється в її картинах, хай воно розвивається в подальшому. Ми тільки це підтримуємо і завжди дамо їй можливість це діло розвивати. Каустикою я не малюю, я малюю переважно такі легкі картини. Я ніколи не думав, що з простими олівцями і праскою, там, паяльником можна творити якісь такі речі. З восковими олівцями. Це для мене... Щось неймовірне. Тепер ми будемо брати мамину праску і все пошпалеримо. Отак буде все круто. Буде все так кольорово. Милуватися картинами Ірини Грицак кременчужани зможуть до 30 червня. 15 травня у Палаці культури «Крідмаш» відбувся звітний концерт танцювальної студії «Реверанс». За лаштунками побувала і наша знімальна група. Далі коротко. Свято танцю розпочалося, коли підняли куліси і під звуки державного гімну глядачі побачили на сцені усіх учасників концерту. А таких було близько 200. Вік танцям не завада. Студія «Реверанс» зібрала танцівників різних поколінь – від малюків до зовсім зрілих шанувальників танцювального мистецтва. В нашій студії займаються діти від 3 років і взрослі до 60 років. Проводяться для того, щоб діти змогли показати своє майстерство не тільки в стінах нашої студії, для своїх родителів, для всіх жителів нашого міста Кременчук. Танцювальна студія «Реверанс» щороку звітує з новими яскравими номерами. Діапазон танцювальних напрямків дуже широкий. Учасники студії мають можливість танцювати те, що найбільше до душі – від класики до хіп-хопу. Образи на сцені змінювалися щомиті. Тут і веснянки, і пірати, і маленькі принцеси Рапунцель, які, до речі, дивовижно продемонстрували глядачам дитячий східний танок. Мені мама завжди говорила, що я створила мені для восточних танців, тому що в 5 років я вже могла танцювати восточний танець. «Реверанс» знають і за межами рідного Кременчука. Наймолодшу групу студії менеджери Наталки Могилевської запросили взяти участь у концерті співачки, який відбувся на початку весни цього року в міському палаці культури. Бажаємо студії нових танцювальних перемог і побільше успішних концертів. Адже саме завдяки таким заходам кременчуцький глядач має можливість отримати порцію хорошого настрою і позитиву всупереч погоді за вікном. Більш розгорнутий репортаж з концерту дивіться вже цієї неділі в рамках програми «ММС Рівно» о 20-й. Ну а далі пропонуємо вам поговорити про братів наших менших. У неділю у Кременчуці відбулася собача експозиція. Чотирилапі з різних куточків України з'їхалися саме до нашого міста, аби продемонструвати відповідність свого зовнішнього вигляду, породі та, звісно, потішити зір поціновувачів собачої краси. Побувала на конкурсі собачої вроди традиційно і наша знімальна група. Сид, ну что такое? Что там? Познакомиться, да? Ну да. Соблюсти собачий этикет, да? Ну иди поздоровайся. Иди. 156 чотирилапих, які є представниками 50 різних порід. Організовувати подібні виставки із залученням міжнародних експертів розпочали понад 20 років тому, розповідає організатор собачої експозиції Наталія Слава. І неабияк тішить, що щоразу збираються найкращі конкурсанти. І самоїди представлені, і німецькі овчарки, і дратхари, і показательні були на задержання нападаючого добермана. Ось це дуже красиве життя. А ось, власне, і той самий доберман на прізвисько Саймон, який неабияк здивував експертів своїми охоронними якостями. Але при цьому чотирилапий може бути і вкрай лагідним, запевняє нас вже власник собаки. Адже найголовніше – то правильне виховання. Собака дуже добре розвита на охорону людини, і тому для цього і брали її. Як ви вважаєте, красива
знаю, по модели нет. Нет, нет добрее собаки. Им больше лучше внимания, чтобы к детям, а не кусаться. Ну, в общем, можно даже так сказать. Собак – это воспитание, да, правильно? Ну, для всех собак нужно воспитание, нужно понимать о породе вообще. Добрих охоронців, а ще пошуковиків, рятувальників та навіть саперів можна виховати із розумних та мужніх німецьких вівчарок. Дезі на виставці вперше. Тож усі собачі відзнаки у неї ще попереду. В частному секторі живемо, тому більше потрібна собака для охорони. Ну і взагалі німецькі овчарки не дуже умні, дуже ласкаві. Ви за титулом чи просто показати себе? Уже отримали титул. Да? Получили який? Ну, в породі ми, ну, как бы в юніорах, виходить, краще. Усе більше популярності, зокрема серед кримчужан, набувають чотирилапі із далекої півночі, які із їздових вже давно перетворились на собак-компаньйонів. Дуже хотіли, мечтали іменно цю породу. Іменно хаски. Ну, нравится, красивий, спортсмен, друг хороший. От племени, саме дуже діток любить. Дуже любить діток. Ну, как бы, делайте, в общем, ребенок может делать с ним все, что хочет, он не проявит никогда агрессии. Зазначимо, що окрема увага цього дня була прикута до собак віком до 1 року. Серед малечі різних порід влаштували цілі змагання під назвою «Дитячий бест». У експертів був дійсно нелегкий вибір. Дуже красива собачка, дуже хороша в уході, в содержанні, в кормленні. Шерсть самоочищаюча, вона просто збрасує цю грязь. Так що предел ніяких, я извиняюсь, у мене ринг. Тут уже ж. Это бульмастиф, 3 месяца. Сегодня на первый раз на выставке. Показал себя хорошо, выступил в бесте. Устал, занял, да, 5-е место, да. Мы еще русский тойтерьер не выступали, ждем. Не кусается? Нет. Не, может, конечно, если... Но в основном он у нас так реагирует на мужчин, которые рядышком ходят. Мужчины или любят. Собак, не очень. Ну, то есть признает мужа, там, сына, ага. А остальных нет. Не пускает смотреть. Японский хин – это собака императоров японских. Да. Почему так? Но их специально их выводили для них. Вы готовились к этому выступлению? Готовились каждый день, прогулки. Смотрятся и ушки, и глазки, и зубки, и скелет, и мышцы. И вот смотрите, как она держит хвостик. Видите, как хвостик она держит? Ужас, да, то есть все серьезно. Все серьезно. Это Адольф, это Ева. А почему именно так? Потому что интересная очень порода. Чем? Они необычные. Они и защитники, они и бойцы, и дома они просто как кошки. Как очень кошки? Да, необычно. Собака уникальна, она великолепно плавает, великолепно ходит, великолепно бегает. И в полном смысле слова может быть компаньоном таким настоящим. А ось справжнім взірцем для усіх чотирилапих цього дня став американський кокер-спанєль Дакота, якого важко не помітити. Чемпіон України, інтерчемпіон України. 5 років, буде 6 скоро. Тобто у нього тут видно, ми бачимо більше всього медалей. Там, ну, самий титулований, так? Активний матч. Ну. Хоча для шанувальників собак кількість відзнак у чотирилапого, певно, не так важлива. Головне та найцінніше – то справжня дружба і взаєморозуміння, що віками існують між людиною і собакою. Такою була остання інформація випуску. Наш ефір продовжить. Прогноз погоди. Зустрічайте Юлія Лавренко про природні примхи далі. Ну, а я прощаюся з вами. Будьте успішними разом з телеканалом нашого міста. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Чим здивує погода на початку нового робочого тижня, дізнаємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна з проясненнями погода, у другій половині дня дощитиме, температура коливатиметься в межах позначок плюс 5 вночі, плюс 14 вдень. На півночі країни, саме в Чернігові, спостерігатиметься хмарність, протягом дня йтиме сильний дощ, за вікном має бути від 9 до 11 тепла. У Києві очікується хмарність, дощитиме протягом дня, у столиці на термометрі від 9 до 13 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує нову послугу – безпечну дезінфекцію побутових фільтрів для води. Як завжди, в наявності великий вибір якісних побутових фільтрів та водоочисного обладнання. Спеціалізований магазин «Акваторія» – цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до погоди. На півдні саме в Одесі триматиметься похмура погода. Зранку і до вечора йтиме дрібний дощ, тут максимально плюс 17. У Луганську завтра небо затягнуть хмари, але будуть прояснення, опади не передбачають. На термометрі має бути від 11
11 до 22 тепла в день. Розкішні подарунки від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла другу отримаєте в подарунок. А ціни в магазині «Султан» не підвищували. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Приходьте в магазин «Султан». Знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра триматиметься хмарна з проясненнями погода, у другій половині дня йтиме дрібний дощ, тут від 11 до 20 тепла. І саме час дізнатися про погоду ближче до нас. У Полтаві завтра небо залишатиметься в полоні хмар, але сонячні промені з'являтимуться, в день та увечері йтиме дощ, можлива гроза, плюс 12, плюс 20 побачать мешканці Полтави за вікном. Що обіцяють синоптики мешканцям нашого міста? У Кременчуці завтра триматиметься хмарна погода, дощитиме протягом дня. У нас також можлива гроза. На термометрі побачимо від 14 до 19 тепла максимально. Вітер південно-східний 3,2 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 749 міліметрів ртутного стовпчика. Завтра зранку передбачають слабку геомагнітну бурю. Бажаю вам хороших думок і сонячного настрою, незалежно від погоди за вікном. Зустрінемось в ефірі.